Це дуже серйозне запитання, тому що ми розуміємо, зараз зупиняється економіка в цілому, і людей відправляють і за власний рахунок, і когось звільняють. А тут зараз просто на рівному місці зупиняються шахти, при тому, що можливість є працювати, люди хочуть працювати і забезпечувати свою родину. Що робити? Зупинка шахт і енергетичних станцій – це не в результаті коронавірусу, це в результаті злочину. Це результат того, що в жовтні минулого року Україна почала закуповувати російсько-білоруську електрику. Останні півроку ми про це постійно говорили, що закупівля імпортної електроенергії при тій ситуації, що Україна може повністю себе забезпечити електроенергією і продавати її на експорт, заробляти валюту, приводити в Україну. Вороги української держави, ті, які сьогодні керують українською енергетикою, вони провели організовану схему для знищення енергонезалежності України. Початком цього було внесення змін до закону головою парламентського комітету, членом фракції «Слуга народу» Андрієм Герусом змін, які відкрили імпорт російської і білоруської електроенергії до України. Далі звіно, бо насправді це банда Геруса, це організована злочинна група, де кожен виконував свої ролі. Далі Національна комісія з питань регулювання ринку енергетики на чолі з Валерієм Тарасюком, яка повинна була як незалежний регулятор, коли вони побачили, що в результаті імпорту російської електроенергії зупиняється вітчизняне виробництво, вони повинні були негайно зупинити цей імпорт. Вони нічого не зробили. Навпаки, голова НКРЕКП Валерій Тарасюк розказував, нічого страшного, це конкуренція. Тільки він брехав людям, тому що це ніяка не конкуренція, а з однієї причини. Російська і білоруська електрика в Україну йде, а ми свою не можемо продавати ні в Росію, ні в Білорусію. Нас туди не пускають. Що це за конкуренція? Що це за бізнес? Коли вони нам продають, ми можемо самі себе задовольняти, а ми купуємо російське, зупиняючи власні шахти, власні станції. 3 мільйони тонн вугілля сьогодні на складах. Українського вугілля, яке видобули українські шахтарі. Але вони не отримали за це вугілля гроші. І внаслідок цього вони не отримують зарплати. Чому? Тому що це вугілля не спалюють українські станції. Чому вони його не спалюють? Тому що вони не виробляють українську електрику, бо заходить російська електрика. І ми за російську і білоруську електрику, і за російське вугілля із жовтня минулого року віддали 7 мільярдів гривень. Уявіть собі цю цифру. 7 мільярдів гривень, які повинні були піти на українські шахти, на українські станції, податки до українських бюджетів. Павлоградвугілля, яке зупиняється, це не просто втрата 20 тисяч робочих місць. Це градообразуюче підприємство в Павлограді, де 130 тисяч людей. А якщо взяти суміжні, там Першотравенськ, інші Терновка, інші, це весь Західний Донбас, який сьогодні в результаті злочинної політики влади на підтримку імпорту, він перетворюється в депресивний регіон. І от такий депресивний регіон вони роблять всю Україну. Вони розказують про те, що вони збираються створити нові там 500 тисяч робочих місць в травні місяці, розумієте? Да. Надо бінокль знайти здоровений, я не знаю, який треба знайти бінокль, щоб знайти хоча б одне нове робоче місце, яке вони створили. Але я точно бачу, що 350 тисяч робочих місць українці втратили внаслідок їхньої політики. Ні прем'єр-міністр Гончарук, ні міністр енергетики колишній Оржель нічого не зробили для того, щоб зупинити цей злочин. У цього злочину є конкретні прізвища організаторів, виконавців, ініціаторів цього злочину. І вони обов'язково всі будуть в судах. І не тільки в українських, а й в міжнародних. І будуть один одного подільники здавати. І повірте мені, і з часом ми дізнаємося, в яких найвищих кабінетах планувався цей злочин. Ця диверсія не лише проти української енергетичної системи. Це диверсія проти української економіки. Тому що коли людей позбавляють роботи, коли з України вибивають мільярди коштів, і ми фінансуємо країну-агресора, і платимо російським пенсіонерам, російським шахтарям, російським енергетикам, російській армії наші гроші йдуть, замість того, щоб вони йшли для української армії, для українських пенсіонерів і бюджети українських міст. Це злочин. Яка його була мета? Перше, це банкрутство вітчизняної енергетики, для того, щоб задарма її приватизувати. От вам приклад. Державна компанія «Центренерго». В кращі часи її хотіли купити за 1,5 мільярда доларів. Сьогодні за 50 мільйонів доларів ви її не продасте, вона нікому не треба. Державна компанія «Енергоатом». Вони сьогодні в стані банкрутства, тому що в них немає коштів навіть на те, щоб закупити свіже ядерне паливо. У них немає коштів на те, щоб вивезти випрацьоване ядерне паливо. Державна компанія «Укргідроенерго», приватні компанії, ДТЕК, багато інших компаній.
Майдані, які сьогодні в результаті спланованої навмисної диверсії, вони виявилися в стані банкротства, дефолту. Хтось радіє банкротству Енергоатома чи ДТЕК, а я вам скажу, що це не їхнє банкротство, це банкротство України. Тому що коли вони зупиняються, коли сотні тисяч людей залишаються без роботи, коли вони припиняються підприємства платити мільярди податків, так чи є це банкротство? І чому радіти? Тому я вкотре вимагаю від правоохоронних органів проводити розслідування, притягувати до відповідальності тих, хто зробив цю диверсію, і назвати імена цих диверсантів проти української енергетичної незалежності, а фактично проти незалежності України. До речі, такий вам факт цікавий, щоб ви знали. Україна, вона ж ми в енергетичному плані повністю залежні. До останнього часу єдиний енергетичний продукт, який ми продавали на експорт і могли заробляти валюту, це була електрика. 400 мільйонів доларів по року ми заробляли на експорті української електроенергії. У результаті дій банди Геруса і тих, хто при владі сьогодні, бо сам би він цього не зробив без покровительства з найвищих кабінетів влади, і ці прізвища дуже скоро будуть відомі. В результаті цих дій ми втратили 400 мільйонів доларів від експорту української електроенергії. Ми виявилися повністю імпортозалежними. Ми все імпортуємо, весь енергетичну складову, і вугілля, і газ, і електрику, і нафтопродукти, і дизпаливо, ми все імпортуємо. Про яку незалежність України можна говорити, коли ми все завозимо із-за кордону, інвестуємо чужі робочі місця і знищуємо свої робочі місця. Найвищий злочин, найвищий цинізм, найвище... Я ледве стримався, щоб не сказати. Будь ласка, да, ви в ефірі. В ефірі. Тільки, якби, знаєте, взяти якийсь МРТ, і щоб ви подивилися, що робиться в мене в серці. Коли я дивлюся, як оті люди залишаються без роботи, і приходять додому, і не знають, що сказати своїй жінці, де його зарплата, і чого в них пустий холодильник. І коли вони дивляться в очі своїм дітям, яким немає за що купити кусок хліба. Тому що деякі подонки спеціально доводять до банкрутства, щоб за 3 копійки забрати, їм начхати на мільйон людей, які в результаті їхніх дій втратили роботу і зарплату, тому що для них головне – їхній холодильник повний. Їхні офшорні рахунки в результаті цих корупційних схем теж повні. Тільки вони повні за рахунок людей, які втратили роботу і зарплату. Цей злочин не має терміну давності і не матиме пробачення. І я зроблю все. Вони хотіли мене посадити у тюрму. Коли ми почали проти цього боротися, вони мене хотіли посадити у тюрму. Я зроблю все, щоб вони сіли в тюрму. Бо це величезний злочин. Проти українців. Так, дуже важливо розуміти, що якщо стануть шахти, їх відновлювати потім дуже складно, а іноді неможливо. Так само... І шахти, і станції. Коли люди виїжджають, зараз вже немає куди виїхати. Да? А от раніше, останні півроку, люди виїжджають за кордон. Як ти збереш потім цей оркестр найкращих фахівців? Це високоінтелектуальні кадри, яких треба роками вчити. Тому що ти ж до тумблера не поставиш з вулиці, когось не візьмеш. Це людина повинна роками вчитися. Спочатку їх розганяють, потім воно все на металолом вирізає. Потім попробується віднови. У тому й була мета Росії. Через демпінг вони по занижених цінах, вони нам в Україну продають електрику дешевше, ніж своїм громадянам. Що це за благодійна контора? Чому вони в Україні продають дешевше, ніж своїм? Тому що це називається політика демпінгування, щоб через низькі ціни знищити внутрішнє виробництво і потім захопити його. І потім підняти ціну на свою продукцію в 100 разів. І ми будемо вимушені платити, тому що в нас немає свого виробництва. Оце їхня політика. І це змова наших олігархів разом з російською агентурою. Російських кротів в українських коридорах влади більше, ніж досить. Отой затриманий генерал Шайтанов – то лише один чорт. А таких чортів, у тому числі, які знищують вітчизняну електроенергетичну галузь, маса. Їх витравлювати треба тих пацюків напалмом із коридорів влади, щоб їх і близько там не було. Я до чого вів? Я...